Різкий підйом захворюваності на COVID-19 спостерігають на Тернопільщині впродовж останніх 2 тижнів. А віднедавна ситуацію розцінюють ще як неблагополучну. Загалом рівень захворюваності в Україні зростає кожного тижня щонайменше на третину. І Україна з 10-го місця щодо коефіцієнту виявлення нових випадків перейшла на 3-е місце за останні 7 днів серед великих країн Європи. І така сама загальна тенденція, відповідно, і відбувається в місті Тернополі, в Тернопільській об'єднаній територіальній громаді. Ми бачимо по клініці, що це циркулює дельта. По чому видно? По тому, що хворіють всі контактні, по тому, що хворіють діти. По тому, що йде високий приріст госпіталізації. Ми бачимо, що зараз у нас активно хворих на території області близько 1500. Зараз у нас хворіють більше, ніж виздоровлюють. Тому це ми бачимо, що це циркулює саме вірус дельта в більшості. Найбільше хворих на територіях колишніх Заліщицького, Згусятницького, Монастириського, Чортківського, Тернопільського, Теребовлянського, Підгаєцького, Зборівського районів та міст Тернопіль і Чортків. Там фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України спостерігають серйозний ріст захворюваності, який перевищує середньообласний. Через збільшення кількості хворих зростає і рівень госпіталізації. Про це говорять і у міському відділі охорони здоров'я та медичного забезпечення. За останніх 3-5 днів так ми бачимо, що рівень госпіталізації в нас сягає в середньому 35-40%. Якщо і надалі буде така тенденція зберігатися, ми готові і маємо змогу збільшити ще кількість стаціонарних ліжок, як і в другій міській лікарні, так само і в лікарні швидкої допомоги. За попередню добу на Тернопіллі лабораторно підтвердили 98 нових випадків до COVID-19. Одужало 72 особи. Також зафіксували 6 летальних випадків.